рады вітати всіх на нашому каналі. Сьогодні у нас буде незвичний щоденник. Бо щоденник сьогодні у нас буде виїзний. Я зараз їду до Львова, до чудового міста Лева, в якому є відділення нашого клубу. І, власне кажучи, це відділення прокинулося після зимової сплячки. З'їздило до нас на один матч на зимову спеку і вирішили, що потрібно тренуватися ще більш наполегливо. Хоча я їм навіть в чомусь заздрю, у нас була перерва взимку, де працювало деякий час стрільбище. А вони цей час активно тренувалися і насправді зріс помітний. Ну і, власне кажучи, про що можна розказати, поки ми їдемо. Їхати ми будемо довго. Виїхав я трохи запізно, як завжди, багато справ було і не встиг виїхати тоді, коли планував, але тим не менше. Розказати хочу вам про наш чудовий клуб, про клуб «Практика». Раз вже зайшла мова про його регіональне відділення, то варто, мабуть, розказати більш детально про його структуру та про що це таке і з чим його їдять. Отже, власне кажучи, ми стрілецько-спортивний клуб, спеціалізуємося на гладкоствольній зброї, тобто, власне кажучи, на рушниці. Без зайвої якоїсь такої скромності та реверансів, мабуть, на даний момент ми є найпотужнішим стрілецьким клубом в рушниці, так точно. І можливо, в принципі, практичні динамічні стрільби. На даний момент у нас починалося все з Києва, з київського відділення, головою якого на даний момент я є. Президент у нас Владислав Спаранський, чудова людина і громадянин. Далі ми почали іти, так би мовити, у регіони. Почали з'являтися регіональні відділення. На даний момент це Дніпро. Дніпровське відділення нашого клубу – це Львів. Є представники у Полтавській області, у Житомирській області, у Харківській області, на підході, наскільки я розумію, Івано-Франківськ. Якось так доволі швидко і широко розвиваємося і намагаємося йти довго з часом і з розвитком як спорту взагалі, так і бажання людей тренуватися більше і більше. Що б ще хотілося розказати про наш клуб? Останні 2-3 роки ми намагаємося налагодити системну роботу по підготовці спортсменів і намагаємося впровадити більш-менш єдині стандарти в усіх наших відділеннях. Ну, ви вже, мабуть, знаєте або чули про нашу стрілецьку бурсу. Це такий навчальний курс, який існує. Мабуть, з наступного року ми спробуємо запустити його і в інших відділеннях, які будуть зацікавлені. Це єдина програма, яка вже довела свою ефективність за останні 2 роки. І ми вважаємо, що настав час розповсюдити її на інші наші відділення. Це певні наші семінарські заняття, які відкриті, які скеровані на широкий загал, але так само, які проводяться за єдиним планом та за єдиним стандартом. Тобто, власне кажучи, ми потихеньку переходимо від якогось такого формату занять цим для себе, виключно там для свого задоволення або для своїх там якихось спортивних досягнень, переходимо до формату роботи системної і відкритої. І важко якось так не пафосно це сказати, але, мабуть,
одним з завдань якоїсь такої певної місії є розвиток динамічної стрільби як виду спорту в цілому в Україні та підвищення зброярської культури та навичок володіння зброєю також не тільки спортсменами або членами нашого клубу, а й широкого кола людей, які зацікавлені цим і які хочуть якимось чином доторкнутися до зброярської теми та до стрільби. І чому, на мій погляд, це важливо? Тому що останнім часом з'являються якісь такі кон'юнктурні моменти, якісь елементи не підготовки, а, мабуть, шоу якогось. Це обумовлено і ситуацією в країні, і тим, що багато людей чомусь не готові системно працювати, а хочуть якихось там тайних знань або там заплатити один раз багато грошей і отримати за це все. На жаль, стрільба, не тільки практична, а будь-яка стрільба, будь-яке володіння зброєю, це, там не існує тайних знань, там існує системна постійна робота. Так, є методики більш ефективні, є методики менш ефективні. Але підміняти, власне кажучи, там стрільбу якоюсь там тактикою або якимось там хитрими підскоками, не вийде, просто не вийде. Тому що стрільба – це навичок. Це навичок, в тому числі, моторний. Це звичка. І для того, щоб це напрацювати, потрібно багато і доволі наполегливо над цим працювати. Якщо хочеться спортивних перемог, то працювати доведеться дуже багато і постійно. Якщо хочеться просто впевненого рівня володіння зброєю, працювати доведеться трохи менш наполегливо, але так само системно і постійно. Для будь-якого стрільця нормального рівня підготовки холості тренування становлять приблизно 80% тренувального часу. Тобто лише 20% ти, власне кажучи, стріляєш. Все інше – це робота в холосту, вдома, зі зброєю, зарядки, переміщення і так далі, і так далі, і так далі. І це стосується абсолютно всіх. Це стосується спортсменів, це стосується якихось людей, які працюють зі зброєю в рамках своїх професійних обов'язків, такі як військові або якісь там спеціальні підрозділи поліції чи щось на кшталт того. І існує певний дефіцит і певний вакуум адекватних навчальних програм не тільки в спорті, а й в нашій сучасній українській армії, на жаль. До речі, ми над цим також працюємо. На волонтерських засадах наші інструктори працюють і з військовими, в тому числі. І, відповідно, хочу, щоб всі просто зрозуміли, що заплатити один раз за якийсь там навіть супер-пупер модний семінар з будь-яким суперлектором – це корисно, безумовно, але це не дасть вам автоматично якогось рівня володіння зброєю або зростання ваших навичок. Це, можливо, дасть корисну інформацію, можливо, дасть вам якісь методи, але для того, щоб у вас з'явилися навички, а стрільба – це перш за все навички, потрібно постійно працювати системно. Не так принципово в нашому клубі чи в якомусь іншому місці, яке надає ці послуги, але працювати, працювати і ще раз працювати, в тому числі над собою. І ще щодо клубів взагалі. Чому це правильно, на мій погляд? Тому що коли ти об'єднуєшся в якусь тусовку людей, об'єднаних одними інтересами, то розвиток і твоїх навичок, він іде набагато швидше.
За рахунок чого? За рахунок того, що ти маєш змогу обмінюватися, по-перше, думками та напрацюваннями з іншими учасниками, а по-друге, ти постійно знаходишся у цій атмосфері, яка тебе стимулює додатково працювати, додатково зростати над собою. Не можна оцінити те, що неможливо виміряти. Там... Тому для того, щоб розуміти, на якому рівні ти знаходишся і чи є в тебе взагалі прогрес, тобі постійно потрібно порівнювати свої результати як зі своїми минулими. Там час проходження вправи, час зарядки, кількість браку на переміщеннях тощо. Так і постійно його потрібно порівнювати з тими, хто займається цим паралельно з тобою. Бо інакше існує ризик щось нафантазувати самому собі, вирішити, що ти вже досягнув вершин, а стикнувшись з якоюсь реальною ситуацією, з'ясувати, що це не так. Тому всіх закликаю тренуватися, приходити в стрілецькі клуби, на стрілецькі майданчики, які є поруч до вас. Ми зі свого боку намагаємося також стати якомога ближче і доступніші. Ось. Ну і, власне кажучи, я поки буду їхати далі і спробую вам, якщо щось ще прийде в голову, розкажу, а якщо ні, то вже по приїзду буду розказувати про файне місто Лева, про наших стрільців, які там є, і не тільки наших, і про те, як буде відбуватися наше тренування. Отже, я знову у Львові. Ранок, вчора ввечері нічого цікавого не було. Приїхав повечеряв, ліг спати. А зараз я вже під'їжджаю до спортивного комплексу армії, де, власне кажучи, і відбудеться сьогоднішнє тренування, і зазвичай відбуваються тренування нашого львівського відділення. Там доволі цікаве місце, великий комплекс. Не знаю, наскільки видно буде, але приблизно так він виглядає на заїзді. Місцями навіть дивно, що змогли зберегти цей комплекс у доволі гарному стані, і він ще й досі працює. Ну і подивимось, як воно сьогодні піде в нас тренування тут. Отже, як тут виглядає стрільбище? Власне кажучи, шокуючи для непідготовленої людини. Я на камеру побачиш, бо щоб зайти на стрільбище, ти спочатку, заклинуло. Заходиш у приміщення всередину. Дякую, пане. Оп, проліз. От, заходиш усередину. Тут так все гарно, гламурно. Зараз одну секунду. Будеш екскурсоводом в мене. Ось. Тут такий стенд пошани. О, да, до речі, отак от виглядає цей спортивний комплекс армії в цілому. Ми зараз тут. В шостому будиночку. Так. О, і потім, що мене шокувало в мій перший приїзд, ти йдеш на другий поверх.
Ось на цьому моменті я взагалі перестав розуміти тоді, що відбувається, да, бо в мене в голові не вкладалося стрільбище для динамічної стрільби на другому поверсі. Да, да, да. Але тут є магія з другого поверху. Ти потрапляєш на отаке поле, на якому вже вам можна стріляти. Саме прикольніше Василю. Він сьогодні, походу, не буде стріляти, але він буде збирати ті декорації. No dark sarcasm in the classroom. Teacher, leave them kids alone. Як ми будемо працювати? Сьогодні ми будемо працювати це все, але окремими елементами. Від початку по два рази. Тобто два рази кожен проходить один елемент, потім переходимо на другий, потім переходимо на третій. Подивимося, як будемо встигати. Мінімум два рази потрібно прогнати. Завтра ми це все будемо працювати з в'язками і повною вправою. Тобто сьогодні працюємо шматками. Що у нас сьогодні буде? Оце буде стрільба в русі. Отут одна тарілка, отут друга тарілка. Всі знають, да? Всі бачили, всі це будували. Звертайте увагу, тут можна вийти вперед, обстріляти все. Не потрібно цього робити. Завдання їх стріляти, як вони відкриваються. На ходу. Ідея яка? Ви прискорилися, трохи загальмували, стрільнули, прискорилися, трохи загальмували, стрільнули, прискорилися. Да? Там попереду, там буде просто широка стрільба і буде випадіння. Випадіння ми окремо попрацюємо, я зупинюся. Центр, так само тут стрільба на ході, але на проході це будуть гонги. Просто бам-бам-бам-бам, покажу як обробляти. Там верхній порт, нічого складного, тут рух назад буде. І там відповідно рух вперед різкий, низький порт. Середній порт і праве випадіння. З усіма варіаціями, з переміщенням коротким, середнім, довгим, довгим. Тобто ми тут зможемо все напрацювати. Як пройшли тренування? Тренування пройшли дуже класно. Ми давно їх чекали, давно хотіли, щоб Діма приїхав, показав нам саме динамічну стрільбу. Саме через це цей спорт люблять всі. Зима в нас була така, скажімо, статична, працювали в статиці, а саме зараз потепліло, земля стала більш суха, і ми змогли працювати динаміку. Багато є людей, які цей спорт не бачили ще всі красі, не були на змаганнях, тобто, відповідно, вони не можуть оцінити всю красу цього спорту. І саме такі тренування людям дають якби вогник, заради якого вони потім будуть приходити, тренуватися. Ну, це
для нас це дуже класно. Коротше, тобі сподобалось? Мені дуже сподобалось.